Всім привіт! Сьогодні ми будемо готувати одну з варіацій коктейлю «Ель Президенте» в домашніх умовах. Ось. І для цього нам потрібно буде наступні компоненти. Це буде витриманий ром, солодкий вермут і апельсиновий лікер. Я використовую Контро, але можна брати, в принципі, будь-який інший апельсиновий лікер, який у вас є вдома. Що ж, приступимо до приготування. Найс! І традиційно, в першу чергу, ми охолоджуємо бокал. Посуд подачі. Так, швиденько, оп. Є. Також ми охолоджуємо змішувальний стакан, в якому ми будемо готувати безпосередньо коктейль. Його заповняємо льодом на 2/3. Так. І перед приготуванням, перед тим, як будемо додавати сюди компоненти, нам потрібно ще його трошки охолодити. Тому що бокал ще теплий і в нас зараз з'явиться такий непотрібний конденсат, от, і який нам потрібно буде злити. Так, все, ми його охолодили. Зливаємо непотрібний конденсат. О. Є. І можемо приступати до приготування коктейлю. Першим компонентом у нас буде ром. Витриманий ром. Я використовую ром Бакарді. Його даємо 50 мл на порцію. Так, наступним компонентом у нас буде червоний солодкий вермут. Його ми даємо 25 мл на порцію. Так, і останнім компонентом у нас йде апельсиновий лікер. Його ми даємо буквально чуть-чуть, щоб відтінити всі такі цитрусові нотки цього коктейля. Його даємо буквально 5 мл на порцію. Беремо ложку. Ось, і плавними рухами це все розмішуємо приблизно 5-10 секунд. Так, вже достатньо. Ось, ми висипаємо лід з бокалу, яким ми охолоджували бокал. От, і акуратно переливаємо коктейль в бокал. От, єс. Так, і прикрашати ми будемо цей коктейль цедрою апельсину. От, беремо апельсинку, знімаємо цедру і акуратно вирізаємо з неї прикрасу для коктейля. Красиво закручуємо. От, і опускаємо бокал. Наш домашній президент готовий. Enjoy!